Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава. Слава Купайлу! Вітаю вас усіх, мої любі друзі, родичі, учні, учениці, наставники. Вітаю вас усіх з величним святом Купайла. Купайло. Хто такий Купайло? Бог Купайло – сама назва. Тут з одної сторони ми чуємо купол, і ми розуміємо, що коли сонце в куполі, так, тобто в найвищій точці своїй, і ми маємо літнє сонцестояння, так, ми маємо найбільший день і найкоротшу ніч в році, так, то маємо тоді відповідно цей день, коли найбільше проявлена та яра, сонячна сила. І ми тоді празднуємо свято Купайла. Купайло – це один з ликів, один з проявів Дажбога Трисвітлого, сонця нашого красного, так? Купайло, коли сонце в куполі. З іншої сторони ми чуємо слово купатися. Купатися – це не митися. Купатися – це єднатися, це поєднуватися в єдине ціле. Муж з жоною кохаються, душами і тілами у роді єднаючись. Тим світ і рід удержані є. Вони суть одно і немає одного без іншого. Так нам каже клон віддання кохання. Кохання або купання. Купання – це, власне, єднання. Коли ми кажемо, я йду купатися на річку, чи я йду купатися в море, то ми не маємо на увазі, що я йду митися. Ми маємо на увазі, що ми йдемо єднатися з водою. Ми йдемо в море, чи йдемо в річку. І так само в тілесній близькості, в коханні розчиняються один в одному чоловік в жінці, жінка в чоловікові. Чоловік перестає бути по-справжньому так. З одної сторони він в найвищій своїй прояві, в найвищій силі, з іншої сторони він переходить вже в іншу крайність. Він єднається, він входить в жінку. І жінка так само, вона найбільше проявляє свою жіночу силу, і одночасно з тим вона палає, вона горить вогнем. Тобто вода переходить в протилежність. Це величне дійство. Кохання – це тілесне, матеріальний прояв любові. Це один з проявів сили любові. І якщо б не було кохання, то не було б взагалі всесвіту не було. Тому що кожен атом, він складається з протилежних частинок, які притягуються і відштовхуються, відштовхуються, або кружляють одне навколо іншого в танку тому безперервному єднання. І це кохання, власне, і є основою світобудови, основою всесвіття. І ця сила кохання, єднання, тілесного єднання, відбувається єднання на всіх рівнях. Не може бути так, що тіло єднається, а душа не єднається. Це обман. Навіть хто так думає, то він обманює сам себе. Тому що так чи інакше в тілесному єднанні єднається все. Єднається душі, єднаються серця, розуми двох людей, єднаються карми двох родів, єднаються родові сили. І це, власне, кохання, воно відбувається через родову силу, як прояв родової сили, як прояв роду. І роду Всевишнього, і роду Небесного, і роду земного. І ось Купайло – це, відповідно, Бог кохання. Це Бог любощів, Бог веселості. Бо кохання, воно веселе. Воно не може бути сумне. Як сумне, це вже трошки не то. Бог
Купайло. Ця сила неймовірна, чоловіча сила це обособлюється конем. Кінь. Оце, коли говориться оця казка про барона Мюнхгаузена, коли він з конем заліз в болото і потім сам себе витягував за волосся з болота. Здається, це безглуздям, однак, якщо розуміти, що кінь – це символ чоловічої сили, власне, і його кінь не в ту сторону повів його і попав у болото. І відповідно, коли його кінь завів його в болото, то тільки він сам, ніхто інший йому не може допомогти, тільки він сам міг себе взяти за голову, взятися за розум і витягти себе з цього болота. Тоді ми розуміємо, що це насправді великий символізм. Тож це яра сила, чоловіча сила, купальська сила. Жіночий прояв є також. Це Купава. Купава, ця сила проявляється в матці. Купава. Послухайте, як звучить. Купайло, відповідно, по анатомічних особливостях чоловічого організму, то сила Купайла проявляється нижче, проявляється, власне, між ногами, грубо кажучи. Ось. І, знову ж таки, сьогодні зазвичай внаслідок багатьох накладених ментальних програм, деструктивних, коли люди кохаються, то силу вони втрачають. І та сила йде вниз, в землю, в нижчі такі грубші енергетичні прояви, і тою силою живляться нижчі астральні сутності. Однак, під час посвяти в Любомудрії відбувається таке чудо, таке просто вражаюче дійство. Цей вектор направлення сили кохання, він відновлює свою природну, власне, позицію, так як він має бути, і він тоді направлений вверх. І кожного разу, коли активізуються сили Купайла чи Купави, то ця сила активізовується знизу і піднімається вверх і живить серце. Тобто це як корені троянди з соками землі, грубими соками землі, так, живлять квітку троянди. І та квітка благоухає вже тонкими ароматами, тонкими пахощами. Так і тут. Сила кохання, сила тілесна, вона живить серце. І тоді серце міцне. Ви подивіться зараз, яка статистика серцевих захворювань. Яка статистика смертності від серцевих захворювань. Це означає що? В першу чергу це означає, що люди живуть не в любові і без любові. І одночасно з тим це вказує на недостатність кохання, так? Що люди кохаються рідко, несистематично, не вкладаючи відповідно туди сили, без розуміння, без того розуміння, без тих знань і практик, які, власне, я викладаю в своїх книжках, на тренінгах і розповідаю людям, як ці сили йдуть, як треба їх направляти. Коли люди знають, як це, то чим більше вони кохаються в насолоді кохання, вони ростуть, їх піднімаються, вони їх наповнюють, як глечик наповнюється, так і вони наповнюються знизу до гори, і та сила піднімається вище і живить серце. І живить всі більш вищі енергетичні рівні, і людина росте духовно. Вона піднімається вище. І тоді ми говоримо про прозріння, як сьогодні говорять, інсайди, так, ясність, яка приходить. Приходить богиня ясна і дарує нам ясність, власне, в тій насолоді кохання, прозріння. І ми набираємося мудрості. І тоді ми говоримо про мудрість кохання, або мудрість в коханні, або мудрість, яку дарує нам кохання. А в основі цього всього стоїть
Лада матінка, так, богиня наша, Богородиця Небесна, яка, власне, дає ті всі сили любові, так, а потім вони проявляються, власне, в різних ликах, різних богах, богинях. І, власне, під час свята Любомудрія в людині активізуються ті сили і Купайла, і Купави. І в чоловіка ніби, а дійсно нема матки. Однак він, коли закликає, коли звертається до Купави, він відчуває, так ніби в нього є матка, відчуває ті енергетичні потоки, відчуває ті енергії. І тоді використовує, як треба, в яких ситуаціях, яку силу треба, таку використовує. Чи то Купайла, чи то Купави, чи то Ярила, чи то Ярилиці, чи то Лелі, чи Леля, чи Лади, чи Лада. Силою Лади дуже гарно, власне, захищати наших воїнів, наших захисників, їх огортати силою любові, брати владовик і, власне, огортати силою кохання, і тоді силою любові, і все мимо них пролітає, і їх обходить стороною. Так? Силою Лади, знову ж таки, дуже гарно переключати людину з похоті, так, переключати на більш вищі речі. І тоді, грубо кажучи, можна під одіялом лежати голими, а розмови будуть тільки про Бога, про щось вище, таке. Ось, і нема похоті, немає якихось похотливих думок. Отак от. Оце так, якщо дуже коротко, що нам дає Любомудрія, так? Ну, а Купайло це, власне, дітородження, зачаття. Це зачаття не тільки діточок, це ж зачаття і світлих справ, світлих думок, світлих проєктів, починань. Ну, в першу чергу, зачаття діточок. Світлих, благородних, чесних, мудрих, великих душ. І, власне, на Купайла традиційно починається хоча б первенець, хоча б перша дитинка. І ті діти, які зачаті на Купайла, то вони народжуються на Великдень. На Великдень, Даж Божий. Подивіться, як мудро влаштоване, так? І як ми бачимо, що наш календар – це, власне, не просто так якісь там відмітки часу, так? А це періоди, і ми бачимо від Купайла до Великодня час вагітності проходить, так? Ми рахуємо скільки періодів, і ми маємо там, що 40 тижнів, 40 по 7. І ми дивимося на календар і бачимо, як там прослідковуються оті фази, періоди, ритми, біоритми, так? 7 днів, 9 днів, 11 днів, 21 день, 40 днів, 45 днів. І кожен з цих періодів, відповідно, нам дає знати, що зараз краще робити те і наповнюватися тою енергією для свого щастя, благополуччя, а в інший період краще наповнюватися чимось іншим займатися. В той період добре починати. От зараз Купайла, зараз добре почати якісь світлі справи. Так? Но в інший період краще не починати, краще завершувати справи. І відсікати все старе. А зараз супер, зараз починайте. Починайте світлі справи, починайте світлі, починаючи з задумів. А якщо ви вже задумали, готові, то починайте свої світлі справи. І хай Купайло допомагає вам зачати. Ну і хай Купайло допомагає всьому нашому народу, аби зараз зачиналося якнайбільше світлих, благородних, чесних, мудрих, великих душ, які світлом своїм будуть роди свої вести до світла, аби народ наш справді став, виконуючи покликання своє в людстві, так, на землі матінці, став справжнім відаючим народом-наставником, народом-учителем, ну і, звісно, справжнім господарем, управителем на землі своїй. Щоб ми позбулися
тої влади олігархату, так, коли з людей просто використовують як баранів. Коли ми очистимо свою владу, то ми маємо очистити спочатку самі себе, очистити свої думки, свої вчинки, казати, так, я дійсно по честі живу, як в славі говориться, бо ми по честі живемо, по совісті здобуваємо багатство своє. Ось, то аби так якнайшвидше і найлегше це сталося, якнайшвидше і найлегше народ наш звільнився від усякої кривди і лиха. Земля наша звільнилася від кривдників і лиходіїв. Роди наші очистилися, і влада наша очистилася від кривдників, лиходіїв, хабарників, корупціонерів. І народ наш в совісті своїй, в силі і славі повстав, відродився. Як і 1000 років тому промовляємо: кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийти силою своєї, благослови силою своєї, наділи силою своєї стіли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося повсякчас, тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя, роду земного. Слава живій матінці, слава, слава живій, слава живій.